Ну що маю на даний момент? Максимальний рівень приманки прокачаний через це. До 3-го рівня дійшов, потім прокачав 3 рази. Вперше таке роблю. Хто зна скільки в те колесо було злито перлин, щоб дістати першу приманку. Ніколи такого не робив, не діставав максимальний рівень приманки. Довго до цього йшов. Подивлюся. Якісь перлини повернулися, але в цілому перлини до одного місця. Вилітають в повітря ті перлини. Ще й рекорд. Не знаю, як той рекорд дасться, не дасться. І той рекорд потрібно двічі брати. Спочатку в подію закривати рекорд, щоб закрити подію. І отримувати шоломиці. І потім ще в самий квест. Не знаю. На 5-ту ще не ловив. Гадав, можливо, на 4-ту залетить. По-перше, по-друге, не хотів без відео це записати, якщо що. Зараз подивимось. Вмикати 5-ту наживку, не вмикати. Так зрозумів, деяким гравцям абсолютно тяжко грати і нереально вигравати поєдинки. А іншим трохи простіше. От яка закономірність і який зв'язок? Оце б дізнатися, хоча б на це питання знайти відповідь. Без суперзарядів, без нічого. На суперник що чекає? Незрозуміло, що чекає. Так само спробував пограти на 4-му рівні. Гадав, якось суперники, можливо, по-іншому підбираються. Ні, так само абсолютно незрозуміло як. Зустрічаються одні топи. Маю на увазі порівняно з 4-тим рівнем. За годину один раз попався суперник на 9-му рівні. Один раз за годину. І тут почав вигравати тільки тоді, коли вже 164 рівень, абсолютно золоті перші медальки. Тут поєдинки почав вигравати тільки тоді, коли прокачав вже легендарну, хоча б на 3-й рівень. Тоді вже спалив вудку. 7 зірок, зараз в мене згорає вудка 7 зірок. Що з цього вийде? Особисто для мене рекорд 90, точніше 102 з чимось, то це взагалі якийсь космос. Взагалі космос якийсь.
Я не знаю, як такі рекорди взагалі. Хоча й рівень приманки в мене максимальний. Вперше і востаннє, мабуть. Чув такі історії, навіть коли максимальний рівень приманки, а все одно потрібні рекорди не беруться. Дебелий суперник. Без попередження, так. 101. А ось вам рекорд. 101 це не 102. Ну, ось такі суперники мені зустрічаються. І ось так постійно граєш. Як так може бути? Взагалі не знаю. Абсолютно не знаю, як таке може бути. Так, щось ще забралося там. Десь там щось можу відкрити. Ще якесь завдання. Мабуть, це відкрити. Там ще щось є. Яке відкривати? Одночасно і це, і це. А без закриття і того неможливо закрити. Ну, відкрию це. Так буде хоча б одночасно, якщо рекорд залетить, хоча б одночасно він зарахується і туди, і туди. От стосовно гачків кажу, гадаю, є аккаунти, дивлячись на твій, Андрій, аккаунт, гачки якось простіше набиваються. Взагалі не знаю як. Ви пишете через спеціально, але в мене спеціальна 12 рівня, і як нею там щось когось перебивати, особисто я не можу. От чому не елітна спрацювала? Десяток елітних і на жодній не спрацювала. Суперзаряд. Міфічну цю тягають. 87, 88. Де такі рекорди? Як взагалі такі рекорди можуть? Так, у мене закінчиться 5-та наживка, а рекорд таки не зайде. Хоча 101 зайшов так дивно рекорд. І знову ж таки, чим вище піднімаюся по трофеям, тим навпаки простіше грати, простіші суперники зустрічаються. Як воно так? Підтягну хоча б свої гачки. З гачками взагалі халепа. Було абсолютно нереально грати. Абсолютно нереально грати було. Поєдинки.
кажу ж, попадається міфічно, та яка в мене 5 рівень. Суперники ловлять 87 плюс. Можливо, там максимальна прокачка тих приманок. Що там? Нічого не хочеш перебивати? Так само і звичайно попадаються, тягають 35, 36. Прикольний такий рекорд, але максимальний рівень приманки і рекорд не максимальний. «51». Ми це можемо перебити. 52 також можна перебити. А епічні також тягають. 57, 58. Так, з легкістю. З легкістю. Ця у мене епічна топова, тому вона так скоріше за все з легкістю. Так, ну що у нас тут? А чому суперзаряд не працює? Або окремо спробувати половити. Маю на увазі легендарно. 101. Перебивається, але ж це не. 102. Там у мене ще є заряд 240. Але в мене вудка зараз. Тому якось палити заряд ще й на 29 днів. Вперше бачу суперзаряд, який на 29 днів розрахований. Можливо так, можливо колись цей раз вудка згорить і тоді прийдеться застосувати 240. Але в той же час в мене і 5-та наживка тоді вже зникне. Не буде 5-ї наживки. Експеримент за чорні перлини, не знаю наскільки можна вважати вдалим, так як у мене перлини вже наскільки пішли в мінус. Просто відновив ті перлини, які в мене були. Просто їх відновив. Дуже б цікаво було б елітну зловити на суперзаряд. Наскільки малі показники суперзаряд? Незвичайно. Так, можливо спробувати просто пошукати.
Як вперто не хоче йти, і як вперто великий рекорд потрібний. «105». Ого, любі друзі. Це тільки з вашою допомогою, гадаю. Присвячую цей рекорд всім, хто мене дивиться. Дякую вам велике. Не вдасться забрати, не вдасться забрати. Двічі хоча б не довелося рекорд робити. Так, і десь там ще завдання повинно бути. Десь там завдання. Де ж те бісове завдання? Так, то в інший шлях якийсь, мені так. Яке там завдання? 92. Ну, 92. Це вже так звучить наскільки по-дитячому. Стосовно тих рекордів, які довелося брати. Майже різниця 10к, вимагають 102 плюс, зараз потрібно 92 плюс, то це вже так. 5 прибираю, та навіть можу прибрати всі посилювачі. Або суперзаряди не будуть працювати. Прокачувати вже й тут. Прокачав всі майже приманки на цій локації на максимальний рівень. Це друга подія, в якій я заберу в квесті останні нагороди. Саму подію не знаю, а квест якось забирав. Ну, останню маю на увазі зі складних подій. Не ті питання, не ті події там, де нам потрібно незвичайні. Цілу добу тягати або ще щось. Ні, а реально дійсно такі складні. Знову ж таки, дякую всім, хто також постійно поради різні дає. Також з вашою тільки допомогою щось досягаю. А я в тому напрямку плаваю, або я в зворотній бік плаваю. Так, в тому. Тут я вже все вигріб. Здається, я тут все вигріб. Так. Мені потрібно в сусідній отвір. В мене там назбиралося. Хай йому греться. Не знаю, які ви відчуття відчуваєте, гравці, які постійно все забираєте останні. Це таке, звісно, неймовірне відчуття.
Але так як вона забралася. А от якщо б вона б не забралася. Дивлюся, тут гірші нагороди, ніж в попередній були. А чому так? Чому тут нагороди гірше? Тут складніше завдання, а нагороди, як по мені, гірше, ніж в сусідньому отворі були. Або воно на те й не розраховано, без різниці. Тут приманка. Забрав. Забрав. Також присвячую вам всім, хто мене дивиться. Ці досягнення мої сьогодні. І бажаю вам також досягати такого. Як? За що я вам кажу, що нереально вигравати? Мова. Яка в мене мова там? А де воно там? Іспанська в мене, здається. На іспанське. Спеціально перейшов. Переглянеш. Я задоволений, звісно, і рекордом, і нагородами. І перлини трохи мені повернулися. Трохи повернулися перлини. Так, і мені було цікаве питання, а скільки продають? Це одна приманка, коштує, легендарна маю на увазі, 500 всього. Гадав, більше дають. Всього-навсього 500 дають. Шкода, зараз немає великого кланового. Туди б також зарахувалося б. Так, ну що, давайте ще гачки у відео запишемо. 27 місце. Оце так досягнення. 27 місце. Я ніколи не втрапляю в рейтинг 1000 навіть. Але це ж так, називається поклади все на сьогоднішню подію. Чорні перлини, хто зна скільки там їх, поклади на подію. І ці ж чорні перлини не безкінечні. Вони ж також обмежені. Наступні чорні перлини на таку приманку потрібно збирати. Скільки? Я місяця 2-3 збирав. Та, мабуть, місяця 3 збирав ці чорні перлини, щоб так підвищити легендарно і зіграти по цій схемі, в якій я сьогодні зіграв. Ну що це, суперник якось? Непевно. Сьогодні це перший в мене такий суперник, який взагалі нічого не ловив. Космічний в мене результат. Космічний результат. 440 рівень у суперника. 1000 чемпіонатів на 440 рівні. 3200 трофей. Рекорд 111. Скоріше за все, гравець той, який робить рекорди. Що в мене тут? З моїми досягненнями 3 місце.
Тут також зводять таких топів між собою. 450 рівень. І у гравця всі золоті медальки. Нереально перемогти. Другий раз ми з тобою зустрічаємося. Хоча я гадав, тут не можуть зустрітися двічі одні ті ж самі суперники. Чомусь в мене така була. Але зараз бачу, вони спеціально зводять суперників, ті, які вже... А що нам ще щось буде? Повинно вистачити. Це я неправильно порахував. У нас в гру знову повернувся цей гравець. Знову вирішив пограти. Гроші позливати вирішив. Дуже шкода. Не пішло зарахування приманки. Хоча там незвичайно, а в мене рекорд на елітній був. Добре, коли попадаються приманки, ті, які хоча б прокачані. 7 рівень епічної попадає. Коли 7 рівень епічної, то можна вже якось тягатися. Зливаєш ті посилювачі і хоча б знаєш, що вони так в гачки йдуть, а не так махаєш тими посилювачами. Вони вилітають. Суперзаряд 95. Як кумедно тільки дивитися на такі суперзаряди. І тут суперзаряд. Так і гадав, буде перебивати. Суперники мене постійно перебивають іншою приманкою. Перший раз зустрічаю цю приманку, ще взагалі навіть не пробував навіть. 93. 94. Цей суперник мене тією іншою переб'є. 97. То він мене і цією переб'є. Не тільки тією. Це ж треба так мати максимальний рівень приманки і хоча в мене зараз 3-я наживка застосована. 97. Вона мені потрібна, та елітна не потрібна. Суперник зайшов на рекорд. Шукає рекорд. Друга нова на сьогодні. Хотілося сказати слово. Не дуже таке коректне.
Ну, хоча б так, хоча б 2 гачка, 388 рівень. Так, ну, час вийшов. Бажаю всім, давно не бажав, хорошим людям всього хорошого.